BYD – одна з найдивовижніших історій у сучасному автопромі. Компанія з'явилася в 1995 році, але тоді вона взагалі не робила автомобілів. BYD виробляла акумулятори для мобільних телефонів і лише за кілька років стала одним із найбільших виробників батарей у світі. Справжній поворот стався у 2003 році, коли компанія несподівано купила невеликого автовиробника та вирішила вийти на автомобільний ринок. Тоді багато хто сумнівався, як виробник батарей зможе конкурувати з гігантами на кшталт Toyota чи Volkswagen. Але минуло лише кілька десятиліть, і сьогодні BYD стала одним із найбільших виробників електрифікованих автомобілів у світі. Лише за 2025 рік компанія продала понад 4,5 мільйони машин. Секрет успіху – у повній технологічній незалежності. Бренд сам виробляє батареї, електромотори, електроніку та навіть чіпи. А такі розробки, як батарея Blade Battery, друге покоління якої представили на початку березня, зробили компанію одним із головних технологічних новаторів у світі електромобілів. Сьогодні в компанії працює майже 1 мільйон співробітників, і близько 110 тисяч із них займаються дослідженнями та розробками. Кожна нова модель – це продуманий автомобіль і живий доказ того, як швидко змінюється автомобільний світ. І ось компанія представила свій новий флагман із престижного сімейства Dynasty. Зустрічайте BYD Datan, він же Great Tan. Кросовер, яким компанія збирається показати свою технологічну могутність та всерйоз поборотися за ринок великих сімейних кросоверів. Погляньте на цю модель. Її вигляд неможливо не помітити. Масивний, сучасний, з характером, який одразу чіпляє погляд. А двоколірний кузов робить її по-справжньому цікавою. По всьому корпусу акуратні хромовані акценти, що підкреслюють преміальність. Передня частина зустрічає вигнутою світлодіодною смугою під краєм капота. За словами компанії, вона створює хижий прищур. Основні фари складаються з вертикальних блоків матричних світлодіодів із додатковими світловими елементами у формі іклів. Збоку автомобіль виглядає ще ефектніше. Парящий дах, масивні дзеркала та втоплені дверні ручки – сучасне рішення, що відповідає останнім китайським стандартам і дозволяє відчиняти двері навіть без живлення. А великі диски на 21 дюйм додають автомобілю солідності та преміального вигляду. Задня частина завершує образ. Світлодіодна смуга об'єднує ліхтарі в єдину панель із фірмовим китайським вузлом, характерним елементом серії Dynasty, який робить автомобіль впізнаваним у темну пору доби. Довжина автомобіля складає 5263 мм, ширина 1999, висота 1790, колісна база 3130 мм. І при цьому він важить 2640 кг. Так, це майже 3 тонни. Але, як зазначають у компанії, керувати цим монстром неймовірно легко. Все це завдяки двокамерній пневмопідвісці з регулюванням ходу на 150 мм. І за очікуванням кросовер отримає фірмову систему DSUSA, найпродвинутішу в компанії. Вона вміє не просто змінювати кліренс у реальному часі під час руху залежно від умов. Вона зменшує крени в поворотах, приглушує клювання під час гальмування та робить поїздки комфортнішими. Крім того, варто очікувати на підрулювання задніх коліс, що підвищить точність управління і зробить його більш передбачуваним. Потрапляючи в семимісний салон флагмана, відразу розумієш, для кого створено цей автомобіль. Це простір, де комфорт сім'ї стоїть на першому місці. Двоколірний салон зустрічає мінімалізмом ліній та продуманою гармонією. Передня панель кросоверу – це справжній рай для поціновувачів технологій. Екрани тут буквально всюди, але розміщені значно грамотніше і гармонійніше, ніж у багатьох конкурентів. Цифрова панель приладів водія відокремлена від великого центрального мультимедійного дисплея, а окремий екран передбачено навіть для переднього пасажира. Усе виглядає логічно, зручно та сучасно, водночас не перевантажуючи інтер'єр.
Але інженери компанії не забули і про звичні речі. Фізичні кнопки на центральному тунелі залишилися, щоб швидко керувати важливими функціями, що безумовно оцінять консервативні користувачі. А поруч – майданчик для бездротового заряджання смартфонів. Проте найцікавіше починається у другому ряду. Тут два капітанські крісла. Вони оснащені всім, що тільки можна побажати: електрорегулювання під себе, підставки для ніг, багаторівневий підігрів, вентиляція і, звичайно, масаж з кількома програмами. Для розваг задніх пасажирів передбачено окремий екран, закріплений на стелі, а в торці центрального підлокітника прихована висувна скринька, яка може працювати як міні-холодильник або підігрівач напоїв. Навіть третій ряд тут не обділений увагою. Сидіння третього ряду оснащені власними панелями керування електроприводом під бічними вікнами. І це ще не все. Датан оснащений електроприводом дверей, 27 динаміками преміальної аудіосистеми DeviaLED, панорамним дахом із 2 секцій та багажником об'ємом 252 літри. При цьому на третьому ряду залишається чимало простору для ніг. BYD Datan позиціонується як сучасний технологічний кросовер. Модель пропонуватиметься як у гібридній, так і в повністю електричній версіях, із варіантами як моно, так і повного приводу. У гібридній версії на задній осі встановлений електромотор на 408 сил, а повнопривідна модифікація має сумарну потужність всіх електродвигунів – 795 сил. Такий звір розганяється до сотні всього за 3,9 секунд, а максималка – 240 км на годину. Про повністю електричну версію поки що інформації небагато, але дещо відомо. Кросовер працює на системі з напругою 1000 вольт та використовує батарею другого покоління Blade. Її точна ємність поки невідома, але виробник заявив, що запас ходу становитиме 950 км на одній зарядці. Щоправда, скоріше за все, цей показник розрахований за китайським стандартом. Але якщо навіть перерахувати це за реальнішим циклом, вийде приблизно від 500 до 600 км для майже 3-тонного кросовера, цифра все одно викликає повагу. І це ще не все. Батарея підтримує надшвидку зарядку. Якщо підключитися до нових станцій BYD потужністю 1,5 МВт, акумулятор зарядиться з 10 до 97% за 9 хвилин. Продажі Datan стартують уже у другому півріччі. Очікується, що стартова ціна в Китаї становитиме приблизно $58 тисяч. Але ринок великих кросоверів зараз перегрітий, і новачкові доведеться серйозно попрацювати, щоб пробитися серед конкурентів. Але BYD Datan має сильні козирі – 1000-вольтову архітектуру, зарядку за 9 хвилин і батарею другого покоління Blade – аргументи, проти яких складно щось заперечити. Друзі, дякуємо, що додивилися до цього моменту. Якщо відео було вам цікавим, підтримайте його вподобайкою, щоб про нього дізналося якомога більше людей. А щоб ми не загубилися, тисніть на підписку. Нам дуже цікаво. А що ви думаєте про цю новинку? Напишіть у коментарях, ми завжди там і з радістю з вами поспілкуємося. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.